вечора, пані та панове, студія Майнкас. Мікрофон Дмитро Маліні, і ми повертаємося. П'ятий тиждень. Вже сьогодні на цю тему трошки прорефлексував себе в соціальних мережах, що ми маємо вже п'ятий тиждень етапу дивізіонів, да, тобто європейського, південноамериканського та північноамериканського. Сьогодні у нас на сайті така цікава зустріч, про неї ми будемо більше знайомитися вже під час самого Best of 3, BIG екіпа проти Пермі та Фімейл. Отак от нас пробують, нарешті дійшли до стадії стадії ліги. Далі кваліфікації змогли пройти Перміта, вони знову оновили свій склад. Але тут обидві команди якось на решафлах рухались, але тут Монкі трошки пробувала перестріляти опонентку, але якось, ну, взагалі стрільба не пішла у колективу Перміта, і вони просто лише з одним фрагом відскакують і віддають пістолетку. До слова, це їх вибір. Да, з вами Rush Ancient. Таке робоче мапфето, причому для таких от починаючих команд, то Міраж дасть доволі гарний вибір. На Дасті Даст мапа сама по собі збалансована, Міраж мапа супер класична, супер дефолтна. А от, от за Еншентом на Десайдер, ну, важко мені якось уявити, що ми до нього дійдемо, але якщо дійдемо, то буде дуже цікаво. Паулі з МП9 вже на форс-раунді. Спробують їх просто перестріляти пістолетами, але цей обуз лонга, якісь в мене флешбеки після фіналу ESL про ліги, коли просто колектив Eternal Fire ходили через A за напад постійно і не давали життя Наві. І подивимось, які висновки зробили обидва жіночі колективи з такого фіналу, бо, ну, нікому не секрет, що Неті, ну, навіть там, що казати, Нетір-1 колективи світові, вони дивляться фінали, вони їх переглядають, демки особливо, і будуть теж роблять себе якісь висновки. Ну і з того Дасту можна взяти багато цікавого, в принципі, цікавої інформації для себе. Дженіер, тепер то у нас фокус трошки звели на опору Б, от так от втрьох вирішили підтиснути довжину, під банкою вже збирається діфенс. Джуліано займає позицію на міду, ну і далі Дженні з панка буде холдити Б. В одного опорника Б про це вирішили розіграти. Місі. Дженіер. Ну, поки до Авіка, ну тут логічно, що Авіком буде Вікторія грати в переміті. Це ж як снайпер чиня, вона більш вправна, ніж Місі. Тому, ну, хоча, знову ж, бачимо багато решафлів на жіночій сцені, так, що там по дві номінальні хаваприки в команді з'являється. Звісно, хтось поступає зі цим девайсом, але і завжди умовна ротація. Так, не йде щось у нас нормально вийти, що на центр мапи. Переслідують Джуліано, але це такий прах престижу поки що. Але так-то Plant A віддається майже повністю з шорта. Лише одна гравчиня знаходиться у нас під Сіті, і от в КТ крокує також і номер 4, це Зана. Це причина колективу BIG Леті. Зана. Добре, увірвалась якраз шорта, от тут я трошки переплутав. Позиційно, де знаходились гравчині, але тут Тинка, два хелспойнти, навіть не вибила девайсика і вдали ретейк від колективу 5G екіпа. Так, вітання, чат, вітаємо всіх, хто нас тут завітав сьогодні на дану трансляцію. Там паралельно йде Бласт, цікаві дві зустрічі були, два Best of 3 до цього ми подивилися на першому каналі, Наві без проблем розіграли своє Best of 3 проти Falcons, ну і G2 переграли Фейз, але Фейз таке відчуття, що вони ж вже вирішили раму зібрати на мейджор. Часто вже на заміни немає, вони вже інвайт отримали, ростерлоки вже всі відбулися, і тому якісь заміни вони лише екстрені будуть. Та я не думаю, що після історії з Астраліс якась команда ризикне зараз робити заміни, розуміючи, яка машина може початися. Так, це економічний. Повністю провалюється вже на стадії виходу в точку B. Відпрацьовано дуже вдало. Нас позаписували собі і
плюс фраг для Зани, два на рахунку Дженіер. І от ветерани колективу BIG, які разом грали ще, коли колектив просто називався «Екіпа», був такий іспано-португальський мікс, то от вони собі записують саме в цьому раунді усі фраги. Другий постріл чули від Зани, але тут Манкі Діджулі. Ну що, тут трошки економіку спробувати зламати. Хоча б одні гравчині залишити може бути можливо без якихось гранаток. Ну, але ні, тут і додатковий лут залітає до колективу BIG. Так, нам Open показують, якраз який був з боку Зани. Ну і ми тепер повертаємось. 4-0 стартова серія. Фактично повністю відходить BIG. Повноцінний бай. Тепер авік для Вікторії. В принципі, як і думали, буде саме на ролі АВП 2-0-4 гравчині з боку Перміта. І під Паулі виходять. А отак от дуже ризиковано стає під двох опоненток. Але там підстрахувало дуже часом Джуліано. Чисельна перевага все ще за колективом BIG, але є, ну, чесно кажучи, ну, могла Паулі так не підставлятися. А тепер там вихід вже, слово за Вікторії, за ВП, на довжину, дали дві флешки в їх бік, але це і зупинило просування, під сходи буде дивитися Зана, і ще летить тепер смок на вихід з КТ. Оксікет. Вікторію все ж пропустили, і вона... Але вона... А ні, Вікторія зробила фраг по причині 5G, то ситуація в 3-3, і тепер інтрига, в раунд повертається, але Дженіер на машині ніхто ніяк не контролював, забирає вона Оксікет. Ну і тепер, що ж, подвійний контроль сходів повинен бути, не підставляються, готує смок. Вікторія так-то її не видно 100%. Ну і Манкі Діджулі також вже. Ну що, у вас залишається. Ну, взагалі можна було повернутися в бік Б, але там Люркер в вигляді Летті крокує шукати вдалий фраг. Тепер та перетяжка вже, в принципі, неможлива. Джуліано підбирає ВП. Такий в смоці був такий маленький простріл, але можна було б. Закривати. О, що, підгоріло Вікторії та із пістолета прибирає Джуліано. Дабл на рахунку Айджелу колективу за ВП та з пістолету. Ну і рахунок стає 5-0. Взагалі тріпл оформлює саме шведка. Тут треба відзначити майстерність. Знаєте, досвід, він грає дуже велику роль. Я не втомлюсь повторювати, що в жіночому КС вік – це всього лиш цифра. І, знаєте, там, от гравчині, вони, як, знаєте, як вино, з роками стають краще. І враховуючи, що ще з часів 1.6, тобто це ще до 2011 року, вже на професійній сцені знаходилась Джуліана, то вона так-то свій хист не розтіряла. Так, в принципі, титули не виграються, як от ЗАЗ, її колега. Дуже довгий час разом грали, що й починати з Secret, Dignitas, в Іксетах разом грали, в Бішикташ, і тут же потім перед формуванням Нігми розвалився колектив, тоді Джуліана, Зас, Мімікаела та Петра пішли грати до у Valorant, у G2, якраз було створено підрозділ жіночого складу в організації такої доволі, ну, відомої в топ-тір організації. Ну і от через півтора роки гри в Valorant на професійній сцені, перемоги не в одному тір-1 турнірі, виграли жіночий глобал, то Джуліано разом з АС вирішили повернутися у G2, до слова, вони починали в КС, вже в КС там Go, потім вже одразу в КС 2, недовго не в КС Go порали, то вони вже починали якраз саме у ті ж організації, за яку грали у Valorant. Ну, а тепер то життя їх рознесло по різним клубам. А тут та Паулі разом з партнерками по команді розбирають цей бай. 1-3 залишається Оксікет, ще її хаєшечкою трошки підвантажили. Ну, і Дженіер ставить жирнючу крапку.
Зана. Підтискати пробувала одразу прохід в темну, і тут та злеті вони одразу мінуснули усю агресію стартову під Б. А це фейк готувався, чи такий, ну, по-перше, це міг бути фейк, могла бути просто ротація потім з хелпою, відрізати діфенс спробувати, але отут основна маса гравчинь, та й бомба крокує під А. Знову довжина, знову гранатки, готуються, флешечки на те, щоб пройти, Паулі займає машину. Дженні. Джуліано. Один фраг відіграли, але там, в принципі, ви там сильно до плента не дійшли. Перший фраг мінус оформлюється. Другий. Тріпл. На тріпл цей раунд не вистачило, але тут Оксікет. Соло пробує рухатись в бік. Плентається 7-0. Ну, поки нагадує трошки гру Vitality Astralis, яка у нас була буквально от перед цим. А, вже три серії навіть зіграли ж на Бласті. Ще був така позорисько, що я навіть не згадав. Одразу Vitality проти Astralis. Ну і перший таймат використовують Перміта. Кейн. Не плутати з Михайлом Благіним. Це француз Кейн. Коуч даного колективу. Особливо є в нього там досвід роботи з жінками. І, можна сказати, не маленький. Але от подивимось. Колектив йому достався, ну, доволі важко. Буде здобувати результат. Хоча і давайте врахуємо максимально, ну, максимальний кількість квот цього сезону порівняно з минулими. Тобто 5 слотів для Європи, бо скоротили Азію, Океанію. І, в принципі, абсолютні чемпіони цього регіону Хаошенг тепер грають в Європі. І треба заходити в топ-3 в своїй групі з 6 команд для того, щоб грати Десайдера. В Десайдері є 2 спроби на те, щоб забрати свій слот. Перше без топ-3 і переможці кваліфікуються як другі місця. Ну і третє, п'ятий слот, останній, він буде розігруватись вже в Десайдер без топ-3 серед програвших перших зустрічей. Ну, в принципі, формат зрозуміли. Переможці груп виходять одразу і 4 команди, другі, треті місця груп розіграють між собою 3 слоти. Перміта має зараз 2 зіграних зустрічі, 1 перемагу, 1 поразку. BG Кіпа має абсолютно ту саму ситуацію, але там лише у нас 4 колективи в групі, вони зіграли вже по 3 матчі. Це Imperial, Dreamcatchers, Haosheng та Crescent. Crescent вже в нас на 0-3 відлетіли, а Imperial на 3-0. Сінші команди, боротьба триває, 2-1 та 1-2. Рейтинг також сьогодні паралельно. Ой-ой-ой, ну Оксікет, протиснули Джуліано, але недовго. У нас тут лише одна тінка. Раунд через один девайс, майже, вважаю, пробували розіграти. І тут у нас 8-0. Невдало, знову ж невдало. Далі буде закуп. Ну і що ж, вже розгромом попахує на першій мапі. І вже в нас BIG, ну, дуже-дуже швидко встигнуть розіграти для себе вибір своїх опонентів. Нагадується мапето, буде міраж, ну, сигнатурний міраж для BIG. Ну і на Decider Ancient, ну, з такою грою від Перміти, Ancient там і може, ми не дочекаємось. Нагадаю, сьогодні у нас 2 Best of 3. Перша зустріч прямо йде зараз, ви дивитесь дивізіон Європа та Південна Америка. Це в нас Atrix проти Peak Academy. Такий без бенгерів сьогодні, але от завтра дуже цікава в Південній Америці буде зустріч. Фурія проти Insanity, але тут про неї вже завтра. Поки що Зана відзначається фрагом по місії, також і Манкі Діджулі відлітає. Ну і одразу тепер та притяжка на центр мапа, там вже контролюють, ну куди не сунься, просто стоять тебе гравчині BIG. Ну даст для діфенсу в цьому плані дуже-дуже флексибіліті Джуліана.
Розмінялась, по ній розмінялась Оксікет. А, то по Дженні Ер, її мінуснули. Та ситуація, то подвійна перевага. Ну, Леті дуже нудна. Мапа поки що, вона тут просто постійно холдить Б. Ще відзначається інфрагом, але стабільно з їх 2КД настрілює. Ну і що, хіба що мінуси будуть? Мінуси відсутні, знаєте. Оксікет. Все ж знову. Проба може якась буде розіграти 1 на 3 і 9-0. Паулі. Знову раунд через один девайс. 4 тикнайна і 1 галіл. Ну, АК було б покраще, але те, що маємо, тим ми задоволені. Представниця Туреччини, Оксікет. Якщо ухиляються вони від флешок і іншого розкиду в свій бік. Ну, тут такий луз-бонус максимальний, але ж вони бомбу не салять. Вони не можуть навіть зробити собі якісь два... Бай то лоу-бай не можуть оформити, вони просто до плентів не доходять. Ну і повторюються. Багато повторень, повторення на повторенні. Тут от, от вперше вирішили не тиснути до останнього на довжину. І от тепер то в шорті. А їх замкнули в шорті трошки. Вже догорів Молотов, Джуліано на ОХП з Паулі. Порахувала одразу опонентку. Джуліано знову мультикіли. Знову мультикіли і 10-0. Айджел, це фєрія від Айджелу. Колективу Бейджі, екіпа. Просто дабл. Дабл кіл. Ну, такі моменти захоплюють дух і роблять гру незабутні завдяки нашому офіційному спонсору GGBet. Насолоджуємось такими вражаючими раундами. Передостанній раунд першої половини. Леті. Джуліано так-то 14 фрагів. Ну, Паулі, я думаю, теж за десятку точно мала би, може навіть більше, але деякі моменти. Ну, по-перше, вона завжди зустрічала першою на довжині своїх опоненток. Так, було декілька раундів, де вона, ну, просто перебикувала і там мінуснули. І там, не знаю, фуллоупену стояти вже коли... Тебе виходять, і ну, без перехресного вогня, ну, взагалі немає сенсу. Там розмін, звісно, був від Джуліано, але знову ж, ну, може було більш сейвовіше зіграти. Тепер шорт. На шорт збирається. Зана це читає разом з Дженні. Не влучає з першою. Що, тут полетить хаєшка, може ще й смоком закритися. Флешку пробує підбайтити цих опоненток. З'їли в відповідь також ще одну гранатку. Ну і тепер що? В чотирьох вихід на центр мапи. Смок в КТ сигналізує про те, що у вас є вже якісь... А от зараз смок не відкриється. Ай-яй-яй. Не зловили момент Джуліано. Зана забирає тінку. Дженнієр, також мінус. Ситуація вже така, що можна чіпанути за раунд. Вікторія побачила опонентку. В стрибку ловить вона Паулі. І 2-2 нарешті встановлена бомба. І це не вже ж перший раунд для колективу Перміта Фімейл. Ну, витримала паузу Вікторія доволі якісно. І зробила такий залізобетонний фраг. Ще й мінус Джуліано. Зана. Ай, девайсик. Ай, яка б 47-й ви зараз. Молотов. І що, просто на морозі ти дефюзити? Дефузата є. Ні, її в спину зараз забирає Манкі і Джулі. Ну, ні, навіть Вікторії. Трипл кіл. Виконання сайперчині перміти. І от вам перший втішний приз. Але ж знову, ну, треба мати характер фейс-клану, щоб там відкамбекати з 10-2, 11-1.
Паралельні зустрічі Дес 2, перша половина 9-3 за Спіріт на Бласті. Отак, отакої. Ну, цікаво, цікаво. Варсало, цікаво, чим воно там завершиться. Все ж Ліквід показали гарну гру на EPL. Хотілося б, щоб вони далі. Профісуал Джуліано, 2 хелспойнти, знову так от. Стартовий демедж з'їдає на довжині майже повністю. Ще одна запальничка. А це до центр мапи. Нарахувати мінімум двох опоненток повинні були. Є інфа вже про всіх трьох. Боксікет також виходить із тешки. Ну і 3-4. А що, ну йдіть вибивати. Нижню тешку дуже обережно. Зараз пробую пройти. І мінусують. Таке буде взяти достатньо. А що, виявляється, на Б раунди виграються. О, такої. Паулі, 1-3. Ну, 10-2 половина. 3 хвилини перерви, будемо повертатися на другу пістолетку. Повертаємось, друзі, на другу пістолетку. Три раунди до перемоги BIG на виборі своїх опоненток. Максимально комфортну, комфортний діфенс демонстрували Berlin International Gaming. Отак от випушити в угадайку вирішили Перміта, запушили ще одну опонентку. Так та є в них на шорті Вікторія, в принципі, а їм у цієї дівчини доволі добре, і вона зможе
вдало насипати в бік своїх опоненток. Зана. Паулі. Добре спрацьовано. Оксікет. Леті. Ну і все ж забирається третій раунд. Пістолеточка вже відходить до перміта фімейл. Так, вибачте, була невеличка незручність технічна, я трошки не розумію, чому повідомлення приходять. Странно, ну нічого так. Платимо далі. Бейджі тепер та грає для себе економічне, але з чотирма діглами. Такий заможній еко. Пробують демонструвати. Вікторія. Два мінуси та оформлює. Паулі, бюстінка. Ну і це четверте. Так, у нас тут тепер фіт трошки, друзі, підлагою. Це ми теж зараз вирішимо дану проблемку. Значить, трошки розгулявся краще, але... Так, спочатку якісь увєди приходили незрозумілі. А тепер ще й почав підлагувати. Знаєте, ми трошки не так зараз зробимо. Ми невеличку маніпуляцію з картинкою проведемо. От і все, повертаємось на дану мапу, дане БС3. BIG екіпа проти перміта в фімейл. Вони ж перміта вумен номінально називається, але мені якось, коли кажуть вумен в назві команди, ну, не сильно подобається, але от як є, так є. Вікторія забирає Дженіер, тепер-то, а що це пахне тим, що камбеком за діфенс з боку перміти? Так-то треба побрушити економіку, спробувати саме європейському міксу. Джуліано. Перший мінус оформ, на 16 фраг копілочку Джулі. І вона так би тушніта непогано стягує на себе одразу двох опоненток. Вздовж шорта пішла Міс, і зараз вона може вийти в спину, а там фронтлейном побачить одразу обличчя в обличчя Леті. І Леті повинна забирати цей фраг. Звісно, реакції нідерландці не вистачило в цьому моменті. Джуліана. Яка ж просто максимально добра гра від Айджелу. Тинка разом з Вікторією 2 на 3. Бомба тепер рухається в бій, і не, ну і представниця Чехії навряд чи буде до кінця звільняти тайплен. Так, вона виходить, одразу Леті дуже швидко реагує на можливу агресію з вікна. І тут треба сейвити девайс, це 11-й в копілочку BIG. Дуже впевнено розіграли, дуже, знаєте, показали той флекс, який не показували взагалі перміта за напад. І змогли добре, Джуліана на себе в соло стягнула опоненток, одну втрату лише пстили на початку раунду, так, вони думали, може десь на швидкості проскочити, перевірили, так, глибоко грають, повністю майже копіюють плейстайл бігів, зараз польський клуб, німецький клуб, да, перміта це німецький клуб, до слова, да, це в нас, що дуже важливо.
Тайм-аут Перміти використали Кейн. Ще 30 секунд. Поки що ми розуміємо, що... Пробує коуч врятувати ситуацію. Ну, знаєте, якщо вони збройні не будуть програвати, то так це все рятується дуже добре. Не буде ніяких проблем потім приміти хоча б звести це чи до близького програшу, але бажано звести хоча б до овертаймів. І ми розуміємо, що теж біги не ідеальні на те, що там на цій мапі вони по грі свої не ідеальні. Бо давайте просто... Програли, ну вони виграли там Крессен, це і так зрозуміло, що там буде розгромна перемога, хоча там на міражі вони там до овертаймів дійшли. А програли вони імперцям. Ну, от Імперіал, тоді навіть вони першу виграли на Еншенті, але потім там взяли стільки шаунтів за дві мапи, як за виграну, і отак от все ж поступились семиразовим чемпіоном серії Імпакт. Вікторія. В 3-3 зводиться в нас поки що боротьба. Манкі Діджулі вчасно дає плюс один для своєї аваперки. Ді. Вікторія. Ну і що ж, 2-2 все рівно. Тут таке не могла програвати в нас француженка. І залишається 1-1. Тинка проти Алєті. І десантується Ексайджел Наві. І анлак. НТ – це п'ятий раунд для колективу Перміта. І рахунок – це 11-5, хоча такий достатньо гайлайтовий момент у виконанні польки міг відбутися. Сподіваюся, давайте там режисери приплей 100% повинні продемонструвати. Так от до бомби трошки не дійшли. У нас не втрималась колектив BIG в минулому раунді, а ми тримаємо свою лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Трошки потріщала консоль, чую, сподіваюсь. Та ні, продовжують рухатись. Виходять в швидкий раунд, ва, через шорт організовують біги. Вже там натяки не технічні якісь починаються. Вікторія. Ай, тір не вдався і розкривають вони плент. Тепер там просто кількістю можуть затиснути. Вони свою одну опонентку. Місі продовжує фармити, але це ситуація така, що 3 в 3 те треба на ретейк, плюс Кольт, фармілочку, ризиковано достатньо йти. Брати, Леті починає насипати, Джуліана дали Кольт. Мінус 2 оформлюється, і Паулі, 10 каспондів, і таке просто не береться, якщо ти лише не Валерій Ваховський біт, який просто виграє такі моменти, як сімки лузає, знаєте, як насіння. Забирає такі раунди. І це шостий. Майже скоротились до такого, що може в одну серію буде вкладатися. Це знову небезпека зараз почнеться від BG. Це збройний раунд і АВП для Зани. Оксікет. Стакаються три під банку одразу. Стартову агресію пробують туди, звісно, розіграти. І на швидкості. На третій швидкості вмикають Berlin International Gaming. Вилітають на довжину. Оксікет мінусує Дженні. Розмін дали від Паулі. Мінус 2 оформлює Зарлітянка. Тепер то 4-2 з перевагою треба вводити цю зустріч. Це цю мапу навіть на мап-пойнт. Ну і зустріч також, перший мап-пойнт на цьому PSR3. Почнеться рахуватися. Манкі, мінус Летті. А бомба, так? Бомба у Паулі. Ось спина.
Почула, почула, прочитала вона тинку. Ще й француженка. Айджел, коли... Ну, Манкі вона тут номінально повинна бути Айджелом. Хоча і Вікторія теж може взяти на себе якесь керування, але я думаю, цю роль тут повинен буде виконувати саме француженка. Джуліана. Прила першу ничку. А тут з випадом обережно треба тінь. Тінь спалила все ж пані Джулію. Так от у нас тески зійшлись на цій мапі пострілятися. Так, знову у нас щось торможування відбулося від фіду. Отак, от теж бувають у організаторів невеличкі проблеми. От тут ключовий момент був, що Джуліана не пустила опоненток. Ну тут аймхай, він 100% 21 фраг, тобто плюс 2 вона собі зробила на минулій двохвилинці. Тут безвідмовно навіть Паулі, яка в принципі теж недалеко по фрагстату, але от, ну просто давайте почнемо з того, що да, в неї роль опенфрагера, звісно, і вона більш там ризиковано відлітає, але Джуліан там у нас взагалі Айджел. Оксікет, гарний хедшот повісила по Швеції. Підтягнулась допомога. Ну слухайте, ну так не можна, не можна так просто брати і гинути. Один 5-7 розписав усю команду майже. Ниряє смок. Тинка зі скаутом. Не бачить опонентки взагалі один на одну. Гендальфа. Ну, гусака може перевірити тепер. А, ну все, в неї є інформація про першу позицію, а там то що? А там та тинка і просто одного пострілу вистачить скаут для того, щоб завершити раунд, і це перемога BG. Не, в цей раз не треба було вже стрибати Летті, щоб зробити цей фраг. Вона просто дочекалась, поки опонентка прийде до неї сама. Що ж, вітаємо BG, виграють вони вибір своїх опоненток. Ну, рано... Доброго вечора, пані та панове. Студія Майнкаст. Біля мікрофону Дмитро Бамбіні. І ми повертаємося на даний Best of 3. Дуже гарний у нас вигляд має USP в руках Оксікет. Знову у нас трошки картинка підлагає, але нічого. Манкі і Джулі вже раз мочила рахунок на даній мапі, але Джуліано знову щось демонструє дуже якісне з свого боку. Дженіер. А от що було далі, ми, в принципі, зараз одразу не знаємо. На жаль. Так, це перемога приміти на пістолетці. Ай, ну знову щось трошки у нас не дається нам картинка від організаторів. Сьогодні вона якась трошки лагуюча. Так. Значить, як змінили джерело і все. Значить, повинно зараз все працювати добре. Або не буде. Зараз, секунду, ми тут... Дане питання вже в нас вирішується. Леті. Вікторія. Що ж, ну ці пістолети виходять потрошки через коннектор. Паулі оформлює. Паде перше цей жертвою на цій причині. Ай-яй-яй. Ну, зараз ми ще раз будемо змінювати джерело, бо ну, це нас нікуди не... От.
Щось у нас фід. Йому дуже-дуже поганенько. Поки що наче працює, але в випадку чого будемо змінювати. Да. Треба не казати, що воно працює, тоді воно буде працювати, я розумію. Так, знову. Оп. Оп. О. Так, ну що ж, повноцінний збройний раунд від BIG, раунд, за який може чіплятися ж Фамаси та МП9-ті є на руках у колективу Пермі та Манкі Ді Джулі під кавер, та запушили Паулі, тепер через коннектор час виходити, Джуліана знімає ще одну опорницю точки A, і отак от розрізаний виявився діфенс, яму то пушать вже тепер з боку нападу, і що ж тут, ну АК-47, це може набрити по максимуму своїх опоненток біля джанглу, а що це, мінус 3 оформлюється, Квадро у виконанні француженки, вона залишається один на один проти Зани. 9 хелспойнтів проти 17, і це що, це ейс? Це ейс також для супердосвідченої гравчині колективу Перміта, але ні. Зана побачила шпаринку у смоці і виграла перший раунд для свого колективу і не віддала ейс Манкі Ді Джулі. А як же вона максимально вдала? Могла розписати? А, ну тут навіть ніякі, знаєте, на якісь лаки не можна списувати, бо, на жаль, Джулія вийшла зі смоку. Що ж, тримаємо лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Та й вболіваємо за такі крутий КС і такі потужні хайлайти. Зана, мінус 2, оформлюється, режисер трошки не стих, Оксікет, а повертається до ліфтів. Виганяють її за допомогою Молотова, але Леш. Два фраги відповідь все рівно змогли зробити Перміта, Оксікет. Ще є якась... Думаю, декілька секунд на те, щоб промотитися смоком. Але він просто залишається в вікні. Дженні. Що ж, ну часто навалити бомбу. По-перше, зараз економічно це важливо буде для BIG. Так-то вони хоча б в випадку необхідності форс можуть розіграти. Вікторія за ВП виходить, побачила першу опонентку запізно, мінус Оксікет, Дженні, ще один мінус, ну і Тінка, 1-3, це сухий лист на постпленті, 2-2 цей рахунок, ну і BIG повертається, робить вже вперше паритет на даній мапі. Юспи, 1P250 для Оксікет, Зана відкриває рахунок, навіть вдало до того, як смок розкрився, мінуснула Вікторію. Паулі. Оксікет. Розбирають опору точки A. Оксікет залишається в соло. Ну що, фраг престижу, хоча б один, але ні. Тут перевансила Леті свою опонентку. Ну і раунд за два розіграно достатньо впевнено.
програв свій вибір Ліквід на пласті в цей час. Спіріт поки що йдуть 1-0 на своєму виборі. На нюці поки що 6-2. Ну, подивимось. Подивимось, повинна бути цікава зустріч. Манкі Ді Джулі. Женєр. Такий трошки похилий пай, звісно, для діфенсу. Перші армори, гранат теж було так, що особливо не порозкидуєш. Зана. Дженєр. Отак от знайшли якось, змогли знайти Зану, але знову ж ніхто паласи не контролює, вийшли через коври, ну і тепер то бомба встановлена ситуація більшості для колективу BIG. У місі є дефюз кити, тому ризикнути з розрахунку на те, що заімлять Вікторія з Джулії. Дженіер Паулі. Хаєшка під Шедоу. Розмінялась вдало Джулія, але ні. Це 4-2. 4-2, і знову вдалий раунд для BIG. Розбирають пістолети, тут та Леті втратили ще й багато утиліті демеджу отримали в свій бік гравчині BIG. Ну трошки знову не той, не ті втрати, які треба віддавати на своєму виборі. Але знову ж ситуація максимально ситуативно все відбувалось в цьому раунді. Де тепер та місія? Заказ 47, бомба встановлена. І це 5-2. Так, ну що, може тайм-аут поставить Кейн? Може треба трошки зараз під бай-раунд, вже ЕВП з'являється, там на печині один фрахтер, зараз у Еджелу 11. Так от сьогодні нас вирішили капітани набивати собі статку. Джуліано. Дуже багато ініціативи з боку шведки. В принципі, вона і плеймейкером своєї команди разом з Паулі. На себе до двох вони беруть цю роль в нападі. Ми бачили і в діфенсі. Також агресія від них йде постійно. Ну, вони відчувають, да, що тут треба так робити. Б зайнятий, сейв ВВП та кольта, діфюз кітів, двох гранаток та перших арморів. Якраз за Вікторією та Тинкою, які взагалі не взяли ніякої участі у тайній дохлинці. Ну, в паралельній з протистоянні Spirit Female виграли у NIP Impact першу мапу на овертаймах.
16-12, і це був вибір якраз спіритів, Міраж. Так, важкувато далося, але там 4-0 на оверах. З одного боку і важко далося, з іншого боку і наче і ні. Якщо ми дамо перемогу. Хоча знову. Ніпи зараз такі от претенденти виходити далі. В своїй групі вони мають 2-0. Якраз була в них та сама злоносна, знаєте, зустріч проти Na'Vi Javelins. Ну, така погана вона була для Na'Vi, тим, що їм прийшлося оголосити форфейт, тобто технічну поразку із-за проблем з інтернетом на буткемпі. Ну і, тобто, імпакти отримали халяву. Просто халяву з рахунком 2-1 на третій мапі. Ну, грати було просто неможливо. 6-2. Лише окрім стартової серії поки що нічого не вдається колективу Перміта. Продовжує. Вікторія. Манки. З коннектора. Мінусує Летті, Паулі на розміні. Дженєрта достатньо дуже сильно червона. Ну, суться, Джуліано. Ну і отак, після перерви змогли собі якусь більшість розкрутити. Даний момент, і це третій раунд на рахунку, третій в діфенсі. Ну, може, не знаю. Може, три зараз і... Це нормальна в їх ситуація, але PIG вже собі гарантували нічию. Джуліано. Зразу мінус 3 оформлює. Виходить в плент. І що ж, дайте ейс. Капітан чи, ну, я не знаю, треба дочекати. Дочекатися. Бо, до речі, хоч одного ейсу на цій Best of 3, на цій мапі хоча б. Ну, і BG вже собі гарантують перемогу на половині, бо знову сейв девайсів у виконанні Місі та Оксікет. Ну, а вибило один девайсик. В принципі, Toxicat, ну, не вистачить фізичного часу, але... А, вибили, навіть це вони змогли вибити з рук своїх опонентів.
Ну, повна домінація, і мені здається, тут важко буде щось протиставити Перміті, і треба просто змиритися з цією поразкою. Вікторія. Леті. Паулі. Ну що ж, предостанній раунд половини. Джуліано. Такий, знаєте, достатньо рівна ситуація, знаходяться обидві команди. Женєр. Ой, який же вдалий спринт, одразу займається точка B, в пленті, в самому сайті стоїть Agile колективу, поки що найефективніша гравчиня. Перміти, як же вона може просто порахувати всіх трьох опонентів, бачить, але ну затягнула вона цей мув, і наче якби все було за планом, але ну не допрацювали партнерки по команді. О, закупляться, 100% у нас діфенс за те, що вони зможуть, це будуть Фамас, Кольт, бачимо і МПшка там взагалі. Ну тут від Дженєр, опен, да, добре. Зана ловить опонентку. Джуліано просто розмазала вже залишки команди. Ну і мені здається, це вже тут як підтвердження того, що неважливо з яким рахунком, але ми побачимо 2-0 на даній серії Паулі. Нагадаю, наступний матч у нас буде в 23:30. Це у нас Південна Америка. Так от, між регіонами нас not before, на жаль. Джені, Динка, мінус Джені. Манкі, мінусується Паулі, Леті, Зана, одразу мінус 2 у формі, 2 в 2. На фінальному раунді половини, Леті, знову цей смок крімінал відбувається, але я думаю, що буде реплейчик. На жаль, реплейчика у нас не буде після 12-го раунду, то, я думаю, знову було видно представницю Чехії, Оксікет. Зана. Підкрила все свою позицію. Якраз чекали на конекторі. На виході з конектора опонентку. Дали їй молотов. Ну, тут тебе, вибач, подруга навіть з кітами могло б не вистачити часу. 3 хвилини перерва і будемо повертатися. Yeah.
поверненням, друзі, на мапу Міраж. 9-3 поки що рахунок на користь BG. І вони на цей раз, та як, на Дасті, на 10-2. На це вже дякую, привіт, що хоч якісь раунди вони брали. А так-то далі в нас починається доволі цікавий ендшпіль на цій мапі. Побіги не повинні залишати навіть шансів. Отак одразу Джуліано ловить Вікторію. Джуліано на хвилинку знову топ-фрагер команди. 14 фрагів, близько до неї Зана та Дженіер. Ще два фраги, тріпл. Дайте ейс, дайте ейс, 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 нарешті. Вже з третьої спроби, можливо, Джулія Кіран зможе оформити для себе таку завітну п'ятірочку, але ні, тут Гелеті підрізала, і це вже в нас черговий квадро. 10-3. Дженіер. Дженні. Два мінуси оформлено. Не знаю, тут вже побиття. І ключовий бай, який поховає в моменті зараз переміт уже з кінцями, бо далі без встановленої бомби вони будуть біжати з якимись дефолтними пістолетами. Може, якийсь там галіл, якщо на всю команду один зберуть, то це на цьому вже будемо дякую. Але ну такі раунди б'ють по моралі, програні такі пістолетки, і в нас якби без там 5 хвилин потенційно вже перемога BG. Джуліано. Дженіер. Просто пропушує центр мапи. І одразу мінус 2 оформлює. Ну, я ну, не знаю. Ну, це все. Це перміта, вони закінчуються. Нічого не зможуть зробити. А ми зможемо з вами, друзі, тримати свою лінію разом зі спонсором показу GGBet. Фарман для Паулі. О, цікаво. А вона-то в джанглі знаходиться. Я то думав... А, ні, стоп, це номер 6. Пелас. Пелас, в принципі, позиція така доволі непогана на прийомочку. І... Якщо б зараз би спробувати, може, до коннектора поставити. Бо це гравчинь, яку можна розміняти на даній стадії. В будь-якому варіанті. Тинка. Розмінялась по Зані. А там навіть Джулія писалась оцей всю перестрілку. Що, знову перехрестя. Організовують перехресний вогонь. Подвійна перевага за колективом BIG. Хаєшка в нікуди. Тут інфа повинна бути, щоб контролювати шорт. Шорт тут зараз. Алєті, ай, вона пікає, пікає з шифта, пробую подивитися. Вона в будь-якому випадку побачить цих опонентів. Починається. Перестрілка натопали, перший мінус оформлюється, друга оформлюється, 23. І по грошах бомба не встановлена по 3 тисячі. Ну це жах. З цим вигравати, зараз камбекати, починати, ну майже нереально. Тому, я думаю, немає сенсу тягнути колективу. Тягнути колективу Перміта те, що вони вже ну, фактично програли. А там в нас Мак Тене, Дігл. Ну, один, да, бачите, один да, з арморчиком змогли для Оксікет зібрати нормальний такий пакет.
такий, знаєте, раунд повинен бути ефектним. Я просто хотів би, знаєте, якщо навіть це буде програшний раунд, це повинно бути якесь ефектне шоу, швидкісне у виконанні колективу Перміта. Але Манкі Діджулі вже мінусується. Зана. Ще один мінус від Паулі. Все ж так змогла португалійка з другою влучити. І ще й Вікторію хедшотом зловила. Залишається одна Оксікет. Ну що, давайте. 5 в 0. Раунд і переможна крапка за для колектив, з боку колективу BIG екіпа. І вихід на рахунок 2-1. Продовжується їх боротьба за прохід. Вони відчули вже смак Global Finals, і тому, я думаю, цього сезону вони одна з тих команд, яка повинна підтверджувати свою кваліфікацію і проходити далі. Ну, 13-3. 13-3, і я думаю, ми на цьому можемо ставити крапку на даному Best of 3.